Відсьогодні починають діяти нові тарифи на гарячу воду та теплопостачання. 9 червня їх затвердила своєю постановою Нацкомісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Тариф на опалення для споживачів суми теплоенерго зріс з 21 гривні до трохи більше 35. Споживачі котельні північного промвузла платитимуть замість 17 трохи більше 34 гривень. За один куб гарячої води споживачі суми теплоенерго сплачуватимуть на 31 гривню більше, ніж раніше, а це 74 гривні 46 копійок. Для тих, кого обслуговує котельня північного промвузла, сума змінилася з 39 гривень 20 копійок до 73 гривень 50 копійок. Это увеличение практически в два раза. Связано оно с увеличением цены на газ, которое анонсировало наши государственные органы, что с 1 мая у нас изменилась цена на газ. Газ из 2,5 гривен за куб превратился в 5,6 гривны без НДС. Это слишком большое увеличение цены, оно очень повлияло. Так как газ занимает в структуре тарифа больше, чем 80%, соответственно, и тариф автоматически возрос. Поки ж нові тарифи у підприємстві «Суми теплоенерго» не коментують. Давайте понеділок зв'яжемося, будь ласка, бо я не можу розуміти, я на нараді. Треба розуміти, що НКРЕКП фактично їх лише переглядає, тобто їх розрахунок робить місто. Місто подає в НКРЕКП, там, здається, 89 документів, і там ще дає ще 8 звітів за минулий час. Складову в тарифу входять дуже різні. Там ще є інвестиційна складова, ремонт складові. Тобто, грубо кажучи, якщо місто міняє трубопроводи до роздачі тепла, транспортування тепла, якщо місто встановить лічильники, то воно також закладається в цей тариф і воно відповідно оплачується споживачами. Нові тарифи на гарячу воду у платіжках сумчани побачать у серпні, а на опалення – з початком опалювального періоду. До слова, на суму теплоенерго від сьогодні – новий керівник. Олександр Рибалко з Чернігова там працював першим заступником директора Чернігівської ТЕЦ. На цій посаді був з 21 червня цього року, а до того протягом 20 днів був директором ТЕЦ. Загалом на Чернігівській ТЕЦ працював 8 років на різних посадах. Попередній керівник «Суми теплоенерго» Леонід Пляцук пішов на пенсію.